Найпотужніший вибухонебезпечний предмет – це був, мабуть, ФА-500, це авіабомба, 500 кілограмів. Ураган, смерч, торнадо С. Це все Російська Федерація запускала по Миколаєву. До цієї служби я служив в Збройних силах України. З 15 по 17 рік я приймав участь у антитерористичній операції і зустрів я її ще там. Перші люди, яких ми діставали, ну, вони мені на протязі десь доби 3-4, вони мені приходили уві сні. Потім взагалі така історія була. Почув вибухи, одразу думав, ну, може діти бавляться. Мене жінка взагалі розбудила, ну, як не розбудила, а думала, що війна. Воно в мене в інтернеті сидить часто. Страх повинен бути у всіх. Це один з показників здорового глузду. Якщо у сапера пропадає страх, йому потрібно відпочити. Людина героїчної професії. Так кажуть про тих, чия службова діяльність пов'язана із щоденним ризиком. Під час повномасштабної війни цей ризик для наших рятувальників не припиняється. У будь-який час дня і ночі рятувальник повинен відправитися туди, де людині загрожує небезпека. І ризикуючи своїм життям, зробити усе, щоб її врятувати. Вони приходять на допомогу у надскладних ситуаціях. При аваріях, пожежах, повенях, рятуючи людей на воді. На жаль, зараз при війні масштаб їх роботи розширився ще більше. Вони першими потрапляють у палаюче приміщення після прильоту ракет, де у будь-який момент може обвалитися стіна, стеля, сходи. Розуміючи це, у цей же час вони рятують постраждалих, дістаючи їх з-під завалів. Адже від їх швидкості та рішучості залежить життя людини. До початку повномасштабного вторгнення я займав посаду провідного інспектора відділу організації пожежно-профілактичної роботи та заходів цивільного захисту. 10 березня 2022 року мене переназначили на посаду начальника караула 3-ї державної пожежної рятувальної частини. Подала сапер відділення підводного розмінування, групи піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування. Ми виїжджаємо на ділянку, яку нам потрібно обстежити. Ми спочатку відбиваємо края цієї ділянки, під'їзди, шукаємо, обладнуємо місце для стоянки транспорту, місце для відпочинку, місце для збору вибухонебезпечних предметів, місце для металобрухту. Ну, всі відповідні місця ми маркуємо, ми їх визначаємо і встановлюємо. Потім у нас йде перевірка металодетекторів. Ми перевіряємо їх, калібруємо під місцевість, виходимо в поле і вже безпосередньо працюємо. Я працюю рятувальником вже більше, ніж 5 років. Ми займаємося більше аварійно-рятувальними роботами, уклон на ДТП, на альпінізм, на висотні роботи, рятування на воді постраждалих. Під час повномасштабного вторгнення ми більш почали працювати з завалами, під завалами, надавати допомогу потерпілим. День 24 лютого – це не забуде, напевно, ніхто з нашої країни, з України. То особисто для мене він розпочався о 5:30 ранку, коли я, як завжди, прокинувся і почав збиратися на роботу. Але трішки змінився в мене день, коли я побачив перші прильоти. Перший виклик був такий масштабний.
Це був виклик на об'єкт, на якому був прильот декілька ракет, і було велике, дуже велике руйнування та кількість людей під завалами. Дану пожежу, якщо можна її так назвати, дану надзвичайну ситуацію, ми ліквідовували на протязі тижня або півтора тижня. Коли ти приїжджаєш на місце надзвичайної ситуації і чуєш і бачиш людей, які потребують допомоги, але, будемо чесними, не кожній людині відразу ми зможемо допомогти. Деякі люди знаходились під такими руйнуваннями, що час, щоб до нього дістатись, його звільнити з-під завалу, це дуже великий і дуже кропітка робота. Саме там через 2-3 дні роботи на цьому об'єкті це вже пішли, будемо відверті, запах від людей, які відразу від прильоту залишились на місці прильоту. Коли ви бачили ось цих людей, вам було страшно? Які відчуття були? Ви їх пам'ятаєте? Ой, аж мурахи по тілу побігли. Ті люди, от перші люди, яких ми діставали, ну, вони мені на протязі десь доби 3-4, вони мені приходили у вісні. Я не міг, ну, добре, так сказати, відпочити. Ні душою, ні тілом, ні фізично, ні морально, тому що кожного дня це було все більше і більше, більше, більше прильотів, більше незрозумілих снарядів, розкиданих касетних боєприпасів і тому подібне. Був такий випадок десь о 2-й годині. Стався прильот на об'єкт. На той час в Миколаєві не було достатньої кількості водопостачання. Всі гідранти і водомережа в Миколаєві була вимкнена. Ми приїхали одним відділенням, горить 3 поверхи, криша. 9-метрова в діаметрі вирва, біля цієї вирви горить 3 поверхи. У нас немає води, на той час ще ми виїхали, у нас було 2 тонни 300 літрів води і одна машина. Ліквідація даної пожежі була десь з 2 до 4 ранку. Тоді якраз агресор і обстрілював Миколаївщину. Два рази за ніч. О 2-й і о 4-й, там плюс-мінус по часу. І ми чекали, всі дивилися на годинник, що це 4-та ранку, а ми ще не ліквідували, тільки попередили розповсюдження пожежі. І ми розуміємо, що нам потрібно тут ще попрацювати, але ми також розуміємо і дивимося, як місце для схованки, от найближче місце. Саме так я і запам'ятав цей перший мій виклик масштабної такої пожежі. 24 лютого я прокинувся, вийшов на балкон, повинен був бути вихідним, почув вибухи, зразу думав, ну, може, діти бавляться і ліцей. Але потім зрозумів, що щось не так. Визвали на роботу на підсилення, відвіз жінку до батьків, а сам приїхав на роботу. І, мабуть, місяця 2 ми жили тут на роботі. Наша робота полягає в тому, що по підводному розмінуванню, інколи по сухопутному розмінуванню, знешкодження боєприпасів, ті, що не розірвалися. Підводне розмінування акваторії – це тяжче, ніж на суші, тому що добре, коли є видимість під водою, то можна, можливо, і наглядним способом. Якщо видимість добра, то це допомагає, а якщо видимості немає, то це перешкоджає роботі. Були такі виїзди, коли наші відбивали їх, і ми приїжджали буквально через день після бою, де вівся бій, і там збирали боєприпаси, тому що треба було електрикам відновлювати електромережу.
І ми там працювали, збирали залишки боєприпасів. Саме просте це там гранати везде валялися. І були там і артилерійські снаряди, і там все було. Ви розповідали про те, що ви майже ви підірвалися, так я розумію, на місці. Розкажіть про цю ситуацію, як це було? О, це було 30 марта. Виїхали ми на місце, де накривали РСЗВ. Перший день ми відзначили боєприпаси. На слідуючий день приїхали і почали їх підривати. Підійшов я, був в каски, вже закладував бойовик, щоб підірвати його. Мабуть, вийшло время ліквідації, і він здетонував. Мені пощастило, що я він здетонував перед тим, як я заклав взривчатку. Хлопці молодці, швидко цей. Фух, мене. Згадали це все, так? Да? Хлопці швидко зреагували, підбіг мій напарник, відтягнув мене від місця вибуху, надав першу медичну допомогу, наклав жгут, потім приїхали медики, забрали мене на лікарню. Кілька осколків залишилося, а так все добре. Як почався для вас день 24 лютого? Цей день почався в мене з багато кількості дзвінків на телефон, виклику на роботу. Одразу нас зібрали на роботі, ми всі були викликані по місцю несення служби. І далі ми займалися в перший день, це облаштування сховищ для людей. А які думки були от в перший день? Про що думали? Думки були, як скоріше облаштувати сховище, щоб люди могли вже сьогодні там перебувати безпечно. Найчастіше на даній ділянці в нас зустрічаються артилерійські снаряди, мінометні міни. Взагалі в нас трапляються дуже різноманітні боєприпаси, дуже великий асортимент вибухонебезпечних предметів. Стикаємося із протипіхотними мінами, протитанковими мінами, артилерією, будь-що тут є. Найпотужніший вибухонебезпечний предмет це був, мабуть, ФА-500, це авіабомба 500 кг. Перший раз я виїжджав на заявку, це було артилерійський снаряд, який мешканці знайшли біля дороги. Викликали нас, ми приїхали, його забрали і в подальшому знищили його на підривному майданчику. Чи було страшно виїжджати перший раз на розмінування? Було не так страшно, як цікаво, тому що ми готувалися до цього виїзду, у нас було стажування, навчання, тобто ми виїжджали вже готові до роботи. А зараз чи є страх, коли ви виїжджаєте? Страх повинен бути у всіх. Це один з показників здорового глузду. Якщо у сапера пропадає страх, йому потрібно відпочити. Тобто страх повинен бути у всіх. Сьогодні під час проведення робіт з обстеження території нашим розрахунком було виявлено одну гранату РГН. Даний боєприпас на цій ділянці трапляється дуже часто. Цей вибухонебезпечний предмет відноситься до першої категорії, тому він буде транспортований на підривний майданчик та знищений. Чи можете ви сказати, скільки часу знадобиться на розмінування от Миколаївської області приблизно? Точної цифри ніхто не дасть ніколи, це буде багато часу, але в нас зараз йде розвиток, у нас нове спорядження, нові машини розмінування, що прискорює та полегшує роботу. Тобто ми рухаємось часом і, я думаю, в майбутньому будуть ще якісь винаходи, які полегшують роботу і буде все швидше, ніж кажеться. Я зустрів його відпустці, і я відправив свою родину і приїхав почав зразу на роботу. Які думки були в перший день? Які думки були? Я ні о чому не думав, чесно. Я ж не знав, що взагалі. Ну, думки були. Я приїхав на роботу, якщо чесно. І мені сказали, що ти приїхав? А я говорю, давай, ну я в армію приїхав туди. Ну, залишайся тут. Ось такі були думки, чесно. А чи були думки залишити місто? Поїхати із сім'єю? Ні.
не було думків, тому що я сильно люблю свою роботу. Дуже сильно я живу цим. До цієї служби я служив в Збройних силах України. З 15 по 17 рік я приймав участь у антитерористичній операції і зустрів її ще там. Емоційно важче було, навіть тут. Тут більше я переживаю за те, що не допоможу. Я не допоможу людям, і коли на тебе багато людей сподіваються і дивляться. Чи підтримувала вас ваша родина? Так, вже ж підтримувала. Про те, що ми були на відстані. Підтримка була завжди, дзвінками, смс-ками. В тому, що я справлюсь з цими трудностями. Ну і так воно все і вийшло. Чи не казала вам ваша дружина там кидати це все діло? Ні, у нас таку розмову навіть за цей річ не йшло. Тому що без її підтримки, без рідних підтримки це дуже тяжко. Коли знаєш, що тебе хтось підтримує і вірить в тебе, то це наближає до перемоги і в моєму випадку це наближає до порятунку. Чи пам'ятаєте ви свій перший виїзд на місце прильоту? Так, я вже ж пам'ятаю. Це був на один з об'єктів міста. Там були люди під завалами. Нам довелося багато людей врятувати, допомогти. Багато було і тим, яким ми не допомогли, вже не встигли. А який із викликів вам запам'ятався найбільше? От що такого самого, страшного ви бачили? Емоційно. Не кількість, а емоційно це хлопця, якого я доставав. Йому було 11 років, там ми працювали 6 годин. Довелось мені його достати. Я так зрозумів, що в больниці так його не встигли врятувати. Не вийшло. До війни ми працювали здебільшого з Другою світовою війною боєприпасами. Вони здебільшого все ржаве. Після того, як ми почали працювати із новими боєприпасами, деяких ми навіть не бачили. Про них зовсім не було відомостей. Якби я розумію, що окрім мене, моїх колег, не кожен зможе займатися такою роботою. Це потрібно жити цією працею і постійно удосконалювати свої знання. З однієї сторони це цікаво, а з іншої це небезпечно. Багато випадків було, коли люди, не знаючи, брали боєприпаси та підривалися на них. Тому краще не займатися тим, чого не знаєш. Ці інструменти використовуються більше як ДТП. Використовувалися до повномасштабного. Домкрат нам допомагав піднімати важкі, це як плити, щось таке. Так само розжимом ми розжимали. Малогабаритним різаком, в ситуації навіть з тим хлопцем, я працював іменно ним в ту ніч, тому що там підлізти було дуже трудно. І за допомогою нього мені вдалося добратися до хлопця. Це перерізати металеву конструкцію будівлі. Чи знаєте ви, от скільки ви на собі можете нести амуніції вашої, так, спорядження? А вже ж. Стандартна вага бойового одягу десь в районі 10-12 кілограм. Плюс апарат на стисненому повітрі, він 14 кілограм. Плюс на той час, щоб ще були бронежилети, це ще плюс кілограм 5-7. Додамо це все, округлимо, десь кілограм 40-45 на одному пожежному рятувальнику знаходиться під час ліквідації аварії після прильоту. Моя мрія на даний момент – це завершення даної війни, перемога. Вигнати окупанта з нашої території і нормального миру, нормального просто відпочинку. Не цього підвішеного стану, що ти не розумієш, що в тебе може бути через 5 хвилин, через 10, або там прокинешся ти завтра чи ні. На даний час я мрію побачити рідних, щоб закінчилася ця війна. Мрію, щоб у нас стало менше роботи, щоб люди могли гуляти по всій території, де вони хочуть, по своїй території, по своїй громаді, в кожному куточку України. Ой. Аби поскоріше мир настав.
я вже не знаю. Єдине бажання, так? Мабуть, так. Щоб уже настав мир та з донькою спокійно гуляти. Мабуть, у кожного українця зараз одна й та сама мрія. Аби ця мрія стала реальністю, кожен займається своєю справою. Рятувальник – це не просто професія, це спосіб життя. У них немає зброї, але є все необхідне для порятунку людей. Тож віримо у кожного з них, у кожного українця, який боронить свою землю.